Тільки гарні новини про цікаві події на телеканалі «Трофеї». Вітаю вас, друзі! Нарешті настав 2021 рік, 20-й вже залишився десь там, позаду. І там, позаду, я так думаю, залишилися ті всі негаразди, які спіткали нас у тому 20-му році. Особливо це торкнулося такої галузі, як туризм. І практично вже рік. Практично рік не було у нас тут у студії представників такого туроператору, як «Мегатур». І у нас сьогодні у студії Лілія Сивогорла, представник туроператора «Мегатур». І вона не сама, будеш знайомити нас з гостем обов'язково. Але я так розумію, що на ринку туризму залишилися за 20-й рік тільки дійсно ті потужні, найпотужні компанії і ті найпотужні гравці, власне, у вашій індустрії. Ви на плаву залишилися. І от з чим прийшли сьогодні до нас? Ну, всіх зрителей з новим успішним 21-м роком. Надіюсь, що він буде для нас лучше предыдущего, для всіх, да, ми всі його ждали. На ринку туризму всі знають, яка ситуація, але справа в тому, що залишилися сильні виправи абсолютно. Люди, які багато літали, вони так і літають. Єдине, що країни, які відкриті для посещення, перечень цих країн, звісно ж, обмежений. Що стосується нас, ми орієнтовані на внутрішній ринок зараз, охота, рибалка і, звісно ж, з цікавими пропозиціями, тому що лояльно відносяться і бази к ситуації, і клієнтам, і це дуже добре, тому що вони стали більш клієнтоорієнтовані. Вот. Ну і також на ті країни, які відкриті, куди ми можемо наших клієнтів відправити, соблюдаючи всі зараз требування, які є в цій індустрії. Да, ми не самі, ми прийшли з гостем, цікавим, це наша традиція, ми звичайно завжди стараємося любимий телеканал радувати цікавими людьми. И приурочили наше знакомство к выходу 5-го номера. Очень гордимся своим журналом. Это 5-й уже наш номер новогодний. І гость, собственно, з цього журналу. Ну, тобто це один з героїв, хто є в журналі? Один із героїв нашого журналу новогоднього. Про журнал більше розкажу немножко позже. Да, я думаю, що потрібно представити нашого гостя. Так, отже, Богдан Васильєв. Доброго дня, Богдане. Ви герой новорічного, да, першого випуску 2021 року журналу «Мегатур». Ви таксидерміст, ви мисливець. Тож давайте про вашу професію. Як таке захоплення, як полювання, переросло в таксидермію і вашу справу? Це був досить випадковий випадок. Після інституту, ще далекий 2007 рік, в Житомирський педінститут я закінчував, підійшов місцевий житомирський таксидерміст набирати молодих хлопців для навчання. От я вирішив спробувати. І так воно рік за роком мені ставало все цікавіше, я заглиблювався і дійшов до рівня, який маю зараз. Ну, я знаю, що ви маєте певні нагороди. Ви вже визнаний не тільки в Україні, я так розумію, а вже і за кордоном, так, таксидерміст? Тож давайте про нагороди і про того от золотого ведмедя, з яким ви прийшли до нас. Ну, я в Європі працюю вже 6 років. Там в мене виріс мій рівень, тому що багато спілкувався з майстрами світового рівня, один з яких є Кен Уокер, трьохразовий чемпіон світу, який, до речі, мені вручив цю нагороду від Американської асоціації таксидермії. Ну, це був такий непростий шлях. Я спробував перше в 2018 році в Зальцбургу. Це була моя перша спроба на чемпіонаті, досить непогано. Я вислухав критику від майстрів, тому що там багато суддів, вони судять. Вислухав критику, зробив деякі акценти. 2019 рік був Будапешт, у мене вже було друге місце. А в минулому році я був кращий на шоу. Моя робота визнана була кращою. З 11 країн було учасників. Моя робота була, і цей перший бронзовий ведмідь, він приїхав в Україну. Його ще ніхто не привозив цю нагороду з наших майстрів. Скажіть, будь ласка, у вашій справі в таксидермії, от ви кажете, що певні є конкурси. Це як взагалі відбувається? Тобто ви приїжджаєте вже із своїми творами? Чи ви прямо там це робите? Ми готуємося. Це ми знаємо заздалегідь, коли буде чемпіонат. От, і подаємо заявку.
і готуємося. Це робота незвичайна. На чемпіонат йде не стандартна, не рядова робота. Вона займає дуже багато часу, тому що там оцінюється все. Навіть як вложена шерсть, під яким кутом. Все розглядається детально з ліхтариком, з збільшуваним склом. Все має бути чітко, як. Ну, як да, кожна деталь, як в справжнього в живої тварини. З тими вашими, ну як це, роботами, з якими ви прийшли, да, і от перше, ну, скажіть, будь ласка, ви власне самі вполювали ось, да, цих тварин. І що це за тварини? Одна, ну, це звичайно якась наша, да? Так, да. Це косуля європейська. Так, я її полював і зробив її на зовсім новому манекені. У нас в Україні аналога цього немає манекену. От, і імпала. Це також я вам. Імпала. Це африканська. Я полював в Африці в 18-му році, добув цю тварину. Зробив всі дуже важливо в моїй роботі. Це розміри. Розміри і якість самого матеріалу. Від цього залежить вже на фініші результат для, ну, для мисливців. Але я не знаю, чи зараз побачили наші глядачі наскільки це ми бачимо тут у студії наживо, да, як це виглядає. І от очі. Я завжди хотів запитати от про очі. Як так і що з ними? Бо вони настільки живі. Що це взагалі таке? Ну, очі, як правило, це душа тварини, вона відображає душу. Якщо ви правильно зробите погляд саме в цей момент, ну, загальна картинка буде, ну, дуже чудова, дуже, ну, все інше йде на задній план. Перше – це очі. Це, мабуть, вже тайна професії, так? Да? Так. Таємниці професії, але давайте трошки їх привідкримо. Власне, щодо очі. Це десь вони закуповуються, чи вони виготовляються вами власноруч? Що це? Ну, можливо, самому виготовляти очі, але це дуже довгий процес. Такий часу потрібно. Я це не роблю. Я закупляю очі в світових виробників, такі там американські, в основному американці. Це Tachycon, це номер один в світі, які виробляють очі. Вони, як правило, коштують грошей, але вони того варті. Добре, друзі, дякую за дуже цікаву розмову і знайомство. В принципі, більше інформації ви завжди можете прочитати і в номерах журналу «Мегатур», ну а тих, кого зацікавило, от, власне, ті твори, ну і взагалі зацікавила ця тема, то вийти на зв'язок ви завжди зможете. Ось, будь ласка, телефони і всі контактні номери «Мегатуру», і зв'язуватись з «Мегатуром», і, будь ласка, співпрацюйте. Да, співпрацюйте, і вас сконектять із Богданом. Дякую, Богдан. Але повертаючись до журналу, що в першому журналі настільки цікаво? Ну, там завжди щось є дуже цікаве, але про... Буду хвастаться, да. Так. Ми гордимося своїм изданням, звісно ж, це п'ятий номер, як я вже сказала. В этом новогоднім номері наші читателі, наша аудиторія для себе почерпнет очень много полезной информации, как мы считаем, она нужна всегда в путешествиях. Здесь есть советы профессионалов, как вести себя в той или другой ситуации при путешествиях. Так как сейчас рынок туризма больше ориентирован на внутренний туризм, здесь вы найдете, что интересного есть на Закарпатье, какие есть традиции на Закарпатье, когда отмечают, как там отмечают Рождество. Хочу сказать, что это просто само по себе уже, как можно сделать как тур для себя, для своей семьи, ознакомить с этой истории детей. Все знают, что сейчас очень набирает популярность, очень широко рекламируется Турция как горнолыжный курорт. Мы подробно рассказали о всех направлениях, куда стоит обязательно поехать нашим клиентам, которые любят этот экстремальный вид спорта. Также, так как мы туроператор по организации охоты и рыбалки, вы найдете очень много интересных здесь статей по рыбалке на дельте Днепра. Наш партнер база «Дельта Дніпра» очень детально с хорошим автором рассказывает об этой рыбалке. Це херсонська, дуже відома всім рибалкам. Популярная, комфортная, рекомендуем. Также хочу похвастаться нашими рекламодателями. Это весомый такой рекламодатель в мире рыболовли, в мире рыбалки. Это флагман.
Они наши партнеры с этого года, они есть в этом номере. От них есть две профессиональные, как я считаю, очень интересные статьи. Как ловить, кстати, щуку, на какие приманки. Да? Вот, они зашли к нам с рекламой. И хочу для наших рекламодателей сделать акцент, что с этого номера журнал будет распространяться, внимание, по всем 43 магазинам сети «Флагман» по всей Украине. Так что приглашаем к сотрудничеству авторов и рекламодателей. Также по рыбалке, кому интересно это направление, очень интересная статья с гидом, его знают в наших кругах, вот здесь в Киеве и не только в Киеве, по Украине, это Виктор Хендучка. Это профессиональная рыбалка с гидом на оборудованной специально лодке по рыболовным обловленным местам. Гарантированно трофейная рыбалка, тоже наш партнер. В Украине набирает популярность спортинг, да, ну и все, что с этим связано, мы тоже поддерживаем много соревнований, наша компания. Также у нас здесь очень интересный рекламодатель, это Литалма, они здесь рекламируют свой тир. Тоже всех приглашаем, потому что сейчас эта активность, она объединяет семьи, объединяет людей. В нашем журнале, в этом номере, мы сделали очень интересную рубрику. Будем знакомить наших читателей с местами, где вы никогда не были. Это необычные, интересные отели, как в Украине, так и за рубежом. Что я имею в виду? Ну, например, Великобритания, отель с лошадьми. Или там Япония, отель с котами. То есть очень интересно. Вот только откроются границы, вы у нас будете подкованы, будете знать, куда в первую очередь нужно поехать, что увидеть, чтобы копилку своих впечатлений пополнить и от этого черпать всю энергию, вдохновение, планы на будущее. Это и есть вся жизнь. Я почув про закордон і які тренди зараз от закордонні, тому що ну, ми виходимо і з дуже непростого 20-го року, входимо ще невідомо в який 21-й, але в принципі, що зараз подається як туроператорами в плані того, якщо людина кудись хоче виїхати? Да, туризм помінявся і время назад уже это не вернется. Ми учимося жити по-новому. Перше, які тренди, ну, основні тренди зараз ми наблюдаємо в туризмі, це те, що путешествовать без страховки мы уже не сможем. То есть это в любом случае страховка от ковида, она всегда должна быть, тесты. Это требования стран, куда мы въезжаем. Многие страны, вы видите, вообще ограничили въезд, и ничего не меняется в этой ситуации. Вот. Второе, то, что мы видим, это наперед мы уже не будем планировать так далеко свою жизнь. То есть в основном бронируют люди путешествия за буквально там неделю, даже за несколько дней, чтобы хватало там сделать этот тест. Все. Перелеты, авиакасса, да, это все теперь становится просто билет в одну сторону, потому что, к сожалению, время такое, что никто не знает, получится ли вернуться обратно. Да, это есть, люди учатся с этим жить. Я думаю, что все это вызовы, которые мы должны принять. И, в принципе, в этом ничего такого нет. Кто научится на это реагировать, тот не отстанет и всегда будет впереди. Вот. Также это экотуризм, это внутренний туризм. В Украине оказывается очень много интересных мест, сильных мест, которые нужно обязательно посетить и с детьми, и со своей семьей. Вот. Ну и так далее. Страны, которые открыты на сейчас, я думаю, что наши туристы знают, но все-таки проговорю, это Египет, это Турция, Мексика, Танзания, Доминикана. Вот. Некоторые страны Европы с определенными правилами въезда. То есть в любом случае мы вместе сгруппированы. Я думаю, что мы найдем выход всегда с любых ситуаций. Ну а якщо ви хочете довіритися власне професіоналам, то знову ж таки звертаю вашу увагу. Ось координати, телефони, дзвоніть, спілкуйтеся. І я впевнений і знаю на 100%, що власне Мегатур зробить все, аби все було трофейно. Все було трофейно в тому числі. Так, дякую величезне за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Дякую за те, що, як завжди, ви знайомите на початку року нас цікавими людьми. Хочу зазначити, що буквально практично рік назад, минулого лютого, власне, тут у студії ви нас знайомили з іспанцем. Це була остання наша поїздка перед пандемією, коли закрились всі границі. І також Мігель, таксидермист і мисливець, так що бачите, яка у нас цікава така от цікаві співпадіння. Ну що ж, будемо на цьому завершувати нашу зустріч. Дякую, що ви прийшли, дякую, що ви з нами, дякую, що от майже рік вас не було, але все ж таки життя продовжується, життя триває. Будьте обережні, бережіть себе та рідних, ну і, звичайно, гарних подорожей вам з Мегатуром. Подорожуйте, бо ви того варті. Кращий тур з Мегатур. Ну що ж, а більше цікавих новин вже в наступних випусках.